Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи «Тера». Воюємо у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Це відео – підбірка найкращих вражень за 2024 рік. Набили купу техніки, купу піхоти. Зараз самі побачите. Воювали спершу на Авдіївському надзвичайно складному напрямку, зараз на Харківському. Воювали і воюємо проти ворога, який переважає нас у всьому. У бронетехніці, у піхоті, у економіці. Але тримаємося, в тому числі завдяки вашій допомозі. За що я вам дуже вдячний, друзі. Вітаю вас з Новим роком, а якщо хочете привітати нас, можете задонатити, стати нашими спонсорами на YouTube та патронами на Patreon. Там ми викладаємо ексклюзивне відео, яке ви більше ніде не побачите. Ссылка на збір та на спонсорство закріплена в описі до відео, або за QR-кодом, який ви бачите отут в куточку екрану. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Отже, поїхали. Друзі, Авдіївський напрямок, їдуть на модифікованій МТЛБ і намагаються висадити десант піхоти. МТЛБ зверху обварено антикумулятивною решіткою, яка має захистити від FPV-дронів. Але екіпаж вітролом наносить враження в борт МТЛБ. Тут ви можете бачити піхоту, на YouTube вона буде заблюрена. Захочете подивитися без цензури, зайдіть на наш телеграм-канал. Там тільки що була ссылочка в описі. БМП підбите і починає димітися. Піхота зіскакує з нього і намагається сховатися до найближчих кущів. Екіпаж БМП залишився там назавжди. Піхота ховається в найближчому лісі. Ми бачимо це дроном-розвідником і направляємо туди FPV-дрон камікадзе. Пряме враження. Дрон-розвідник підтверджує, що відбулася детонація. А тут ви можете спостерігати результат роботи FPV-дрона з кумулятивним боєприпасом. МТЛБ гарно розгорілося, димиться, що свідчить про якісний рівень окупантів всередині. Продовжуємо, друзі, враження з Авдіївського напрямку. Ворожа піхота їде на БМП. Щойно ви бачили, як залетів перший дрон, але безрезультатно залітає другий дрон вітроломів. Чудова детонація з аганьком. Ворожа піхота зіскакує. Скоріше за все, не у всіх вийшло зіскочити звідти цілими. БМП загоряється. З екіпажем, я думаю, ви розумієте, що сталося. І БМП, гарно димлячись, уже без екіпажу їде. Можете бачити вторинні детонації, які відбуваються. З двигуна, з вихлопної решітки валить вогонь. Всередині щось вибухає, ціль знищена, відмінна робота екіпажу вітролом. Продовжуємо працювати по ворожій бронетехніці. Тут у нас МТЛБ, яка була зупинена, але маємо її повністю знищити. В ідеалі довести до детонації. Обов'язково треба добивати всю бронетехніку, щоб її було неможливо евакуювати з поля бою. Нам потрібне ідеальне враження, нам потрібен гол. Вітроломи залітають прямо у люк. На дорозвідці можете спостерігати детонацію МТЛБ, а на фоні можете бачити той коксохім, забезпеченням прикриття евакуації, з якого займалася 3-я окрема штурмова бригада. А тут ворожа піхота ховається у руїнах села поблизу Авдіївського коксохіму. Маємо інформацію дрона-розвідника, що вони там вдаються до специфічного маневру, вони вдають, ніби вони лежать у специфічних позах, непритаманних живій людині, намагаються не ворушитися. Але ми маємо дуже гарну дорозвідку і знаємо, що цей окупант цілий і боєздатний. Наноситься пряме враження з осколково-фугасним боєприпасом. І здавалося б, що це має бути кінець для незваного гостя, але він якимось дивом лишається, давайте це так назвемо, відносно цілим, і вдається до, насправді, жахливого маневру. Маневр самоліквідація називається. Самоліквідується. Друзі, захочете побачити, як це все відбувається без цензури, переходьте на наш телеграм-канал, бачите ссылочку внизу. Безумовно, це жахливо, але з іншого боку, туди і дорога всім тим, хто прийшов на українську землю нищити, хто прийшов на українську землю окуповувати. Варто відмітити, що відмінну роботу виконав екіпаж Overhead. Тут можете спостерігати, як ворог використовує легку автотехніку, а саме баги для здійснення логістики на Авдіївському напрямку. Ми трошечки попалили їхні танки, попалили їхні БМП, і вони прийшли до висновку, що краще піхоту катати на чомусь, що не буде для нас такою пріоритетною, такою важливою ціллю. Намагаються втікти. Насправді працює наступна логіка. Не намагайся втекти від дрону тільки
втомлений, там вони сидять у моторизованому засобі, стомлюються не сильно, топлять просто на всі гроші. Бачите, як курява летить, але екіпаж вітролом знає свою роботу, впевнено рухається, не занадто швидко, але з достатньою швидкістю, щоб наздогнати ворога і нанести пряме і дуже акуратне враження. Тип боєприпасу осколково-фугасний, техніка не броньована, цього буде цілком достатньо. Пряме враження. А це вже, друзі, Харківський напрямок. Певний час окупант вів дуже активні спроби атакувати наші позиції і застосовував надзвичайно велику кількість броньованої техніки. Це була величезна проблема, ми мали показати їм, як це сталося на Авдіївському напрямку, що так безнаказано кататися не можна тут. Але насправді десантування з бронетехніки – це величезна проблема для піхоти, тому що дуже швидко біля твоєї позиції з'являються вороги з озброєнням, на бронетехніці вони підвозять боєприпаси. Зараз екіпаж вітролом покаже їм, що тут так кататися фрівольно не можна. Наноситься враження дроном з кумулятивним боєприпасом, чіпляє броню, задіває піхоту, але техніка все ще залишається на ходу, хоча підбита. Дрон-розвідник помічає, куди вона рухається, і приймає це рішення її добити. Хорош. Хорош, трішки, але струя мало так. Ні, хорошо попав, хорошо. Є влучання. Хорошо. А зараз будемо дивитися враження, мабуть, однієї з найжирніших цілей, які були знищені на Харківському напрямку. Працює колектив вітроломи, мав за честь і задоволення в той день бути разом з ними на позиції. Насправді це жахлива техніка, реактивна вогнеметна система залпового вогню. Якщо вона попадає по піхоті, відбувається термобаричний об'ємний вибух, що завдає неймовірної шкоди. Але в ту ніч розрахунком вітролом ця техніка була знищена в той час, коли намагалася вести вогонь по нашій піхоті. Дрон з тепловізором готовий до нічної роботи з кумулятивним боєприпасом. Будемо працювати по ТОСу в районі його вогневих позицій, які він, як правило, використовує для ведення вогню по нашим рубежам оборони. Летимо тепловізійним дроном. Будемо сподіватися на успіх. Якщо на ТОСі будуть боєприпаси, він вибухне як атомна бомба. Красиво і ефектно. Опускаюсь різко. Оце він. Це він. Да. ТОС. Ідемо на удар, будемо бить уже. Красавчик. Красавчик. Судячи по крикам, ТОС знищений. Да, конечно. На Авдіївському напрямку ми досить швидко відучили окупанта пересуватися на бронетехніці, возити на ній піхоту. Зараз ви бачите, як ми робили те саме, але вже на Харківському напрямку. Прямо враження, тут ви можете бачити ворожих піхотинців, які розлітаються у різні сторони, намагаючись якось врятуватися. Тут ми маємо підтвердження детонації. Відповідно, всі непрошені гості відправляються до Кобзона на концерт. Тут намагалися зробити накат на позицію нашої піхоти, і ми філігранно ліквідуємо тих, хто зміг добігти. Бачите, як він цілиться, думає, що це його врятує. Невідомо, чи він стріляв, невідомо, чи збив він дрон. Відомо одне, що окупанта ліквідовано осколково-фугасним боєприпасом. Друзі, дуель FPV-дрона з протитанковим боєприпасом ПГ-7Л, який здатен пробити до 400 мм гомогенної катаної броні, і Т-90. Удар у фронтальну частину, бачите детонацію, яка зупиняє ворожий танк. Знаємо з перехоплень, що екіпаж не вижив, і ввечері добиваємо його, наносячи враження в тильну частину. Під ранок на дорозвідці маємо наступну інформацію. Танк згорів дотла. Ворожа піхота не тільки вміє вдавати, що а ще вміє ховатися до підвалів. Тут вони сховалися, але екіпаж оверхед наносить пряме враження, залітає прямо всередину, відбувається детонація, самого вибуху не видно, але ви бачите густий білий дим. Уявіть, як їм там зараз некомфортно, і вони як щури починають по одному вибігати. Але, друзі, чесно скажу, не дуже їх шкода, тому що для всіх тих, хто прийшов сюди з намірами завойовувати, з намірами знищувати, має бути одна доля.
Вони мають або звідси піти, або мають стати добривом для цієї землі назавжди. Друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобалося. Всю цю анігільовану бронетехніку і піхоту, всі ці результати ми ділимо разом з вами, з тими, хто всі ці 3 роки нас підтримує. Дякую дуже, продовжуйте в тому же темпі. Перемога буде обов'язково за нами, і вона буде нашою з вами спільною. Слава Україні!